столицю Індії накрила пилова буря. Забруднення повітря перевищило норму у 9 разів. Через це проблеми можуть виникнути навіть у здорових людей. Скільки триватиме така ситуація – дивимось далі. Пилова буря накрила Нью-Делі. Видимість в індійській столиці впала до 1100 метрів. Індекс якості повітря – 267 балів. За такого показника проблеми можуть виникнути навіть у здорових людей. Концентрація частинок PM10 перевищила позначку 460 мікрограмів на кубометр. Це в 9 разів вище за норму. Концентрація частинок діаметром менш як 2,5 мікрометри становила 157 мікрограмів на кубометр, у 5 разів перевищивши норму. Причини бувають різні. Звісно, це епізодична подія. Вона виникає через спеку, сильний вітер і відсутність дощів. Як наслідок, пил піднімається в повітря і забруднення досягає критичного рівня. А це вкрай небезпечно. На думку фахівців, така ситуація триватиме кілька днів. Щойно пройде дощ, пило сяде і повітря стане чистішим. Але зараз люди скаржаться на проблеми з диханням. Тут дуже спекотно і дме сильний вітер. Учора я була на ринку серед Джині Нагар і почувалася так, наче задихаюся. Тут дуже спекотно і місто дуже забруднене. Тим часом на північному заході Індії екстремальна спека. Повітря прогрілося до 40 градусів, а подекуди й до 45. Люди уникають сонячних променів та більше п'ють води. Дуже жарко. На вулиці 45 градусів. Я попив води і трохи полегшало. У Раджкоті страшна спека, але хай там як, нам треба ходити на роботу. Тому що пережити цю спеку п'ємо холодні напої. Метеорологи кажуть, що найближчими днями температура зросте ще більше і спека стане аномальною. Літо в Індії – важкий період. Через спеку вмирає багато людей, особливо поважного віку, немовлят і тих, хто має хронічні хвороби.